Постижение образ рождения
Господь, воцарися, хлебом нашим.
Цікна Задонського, Феодосія Чернігівського, Іосафа Белгородського, Леонтія Ростовського, Нікіти Новгородського, Степана Великопірського, Петерима Тамбовського, Гурія Авсанофія, Германа Казанських чудотворців, Інокентія і Сафроні Іркутських, Іоанна Тобольського, Сибірських чудотворців, і живий святих отець наших, Савва Арсенія, Максима Нікодима, архієпископа сербських чудотворців. Святих, добропам'ятних мучеников, святого великомученика і цілителя Пантелеймона, святого великомученика і победоносца Георгія, святого великомученика Дмитрия Савунського, святих мучеников Іоанна Воїна, Нестора і Юліана, святих страстотерпцев князей Бориса и Глеба Игоря, святые великомученицы Варвары и святые великомученицы Екатерины, святых мучениц Софии, Надежды, Любови, Антонины и Анастасии, преподобных и богоносных отец наших, Антония Макария и Пахомия Великих, Антония Феодосии, Нестора Метописта и всех чудотворцев Киево-Печерских, Сергія Нікіна Радонівських, Засіма і Савація Соловецьких, Сергія і Германа Валанських, Тріфана М'яцького, чудотворців, святого преподобного отця нашого Серафіма Савовського, чудотворця і всіх преподобних отець наших, преподобного і богоносного отця нашого Києва, ігумена і чудотворця Почаївського, преподобних матерів наших Марії Єгипетської і Просинеполоцькія, Анни Кашинські і всіх преподобних матерів наших, Блаженія Матроні Московська, святого Боговерського князя Олександра Невського, святих блаженних Василія і Анна Московських, святого блаженного Прокопія В'язького і святого праведного Семена Веркатурського, чудотворцем, святого праведного Іоанна Кронштадтського, чудотворця, і живий святих отця нашого Тихона, патріарха Московського і всія Русі, чудотворця, і живий святих отця нашого Іоанна Шанхайського і Сан-Франциского, чудотворця, преподобного отця нашого Германа Алясинського і всія Великі, чудотворця, і живий святих отця нашого Інокенція, митрополита Московського, просвятителя Аліута і апостола Америки, святих мучениць Мінадори і Мітродори, Німфадори, преподобного отця нашого Павла Послушливого, Печерського, і де совершаєм пам'ять днесі. Святих і праведних Богатець, і Маяни, і всіх святих, молимся, многомилостиве Господи, услышь нас грешних, молящихся Тебе, помилуй нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй. О Богохранимом русском народе, во Отечестве и России несущем, и о спасении Его, о стране всей канадской народе и о всякой христианской стране Рцем. Межусобниці, браті, іже милостиві і благочестиві, і вихії, благому і чоловіку любому, Богу нашому. Ір всім. Пади наша, Господі, ми преклонім. Господи. О, most merciful Master, Lord Jesus Christ, our God, through the prayers of our All-Pure Lady Theotokos and
the power of the precious and life-creating cross, through the protection of the honorable bodiless powers of heaven, of the honorable glorious prophet, forerunner, and Baptist John, of the holy glorious and of our divine apostles, and of all thy saints, make our prayer acceptable, grant us remission of our transgressions. Hide us under the shadow of thy wings, drive far from us every foe and adversary. Make our life peaceful, Lord. Have mercy upon us and upon thy world, and save our souls, for as much as thou art gracious and lover of men.
свидетельствует так Евангелия мир всем. От Луки святаго Евангелия чтенье. Господь истину воскрес, и явился Симону, и у ней рассказывал.
снах іми прилині і хліба. Слава тобі, Господи! Милостию, щедротами и человеколюбием единородного Сына Твоего, с Ним же благословение Сиса пресвятым и благим и животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков.
Яка буде славіся і прославіся ім'я Твоє, царство Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і прісне во віки веков. Thank you.
молитвами пречистая своя Матерь, святых славных и всепамятных апостолов, преподобных и богоносных отец наших и святых мучениц Минадоры, Митродоры и Нимфадоры, преподобного Павла Послушливого Печерского, священномучеников Уара, епископа Липецкого, Гавриила Архимандрита, Смилетия, Исмаила, Евгения, Иоанна, Константина, Петра, Василия и Глеба, пресвитеров, благоверные царицы греческой Пульхерии, святителей Петра и Павла, епископов Никейских, а также память соборного мучеников и исповедников казахстанских. Их же и память не совершаем святых и праведных Богоотец и Екимаян, и всех святых помилуйте, спасет нас Господь, яко благ и человека любец. Мы будем помогать ему служить литургию завтра.